Вы? Нет? Кто? Голосы? В сию минуту? Да. Но сейчас мне говорили, ну спрашивали, составили список, кто у нас разговаривал. Я сказал, что у нас никто не разговаривал. Вот сейчас да. То що? А ви не здогадували, що подаючи голос, а хто має попасти в список, хто не розмовляв, ви розмовляли? То всі розмовляли теж? Ні. Я слышав просто голоса, потім я... Ну як? Ви здогадуєтесь? Ми ж дорослі люди, правда? І несемо відповідальність за свої дії. Отже, тепер навіть наші основні національні питання, хоч довго ще не зійдуть із денного порядку, мусять підпасти значній переміні фронтів. Мається на увазі, він галицьке питання ставить. Нам треба ясно зрозуміти і відчути, і мати на тямці, що польсько-українське питання не буде відтепер рішатися у Львові, але обхопить бойову лінію безмірно ширшу, і кожен його етап буде рішатися і у Львові, і в Чернівцях, і в Кам'янці-Подільському, і в Житомирі, і в Києві. Так само наша галицька та буковинська боротьба з москвофільством відтепер мусить виглядати зовсім інакше, бо її терен розшириться безмірно, а її зміст поглибиться відповідно до того, як вона розростеться до розмірів боротьби всеукраїнського національного почуття з винародовліяючими претензіями державної великоруської нації. І наші відносини до євреїв мусять улягти значній переміні, коли нашій нації прийдеться автономно гоїти гнилі рани, завдані їй московським чиновництвом, через ціловікове нагромаджування жидів на нашій території при помощі так званої черти осідлості та через варварські та нелюдські експерименти урядового вранжування антижидівських розрухів, щоб ними відводити від себе вибухи народної розпуки та обурення. Це певною мірою відповіді на ваше питання. Те, що обговорювали. Що, як пане Микола сказала, коли кричать у всьому винні євреї, значить там явно пошародів москаль. Що дуже багато антиєврейських рухів було спеціально інспіровано, щоб відвести від себе. Єдине, що я додам, що не тільки москаль. І поляки тим відзначалися, і угорці тим відзначалися, і румуни тим відзначалися. Бо це дуже вигідно. Нехай б'ють євреїв, аби не нас. Правда ж зручно? Українці б'ють євреїв, євреї починають бити українців. А тим часом поляки, угорці, москалі ту Україну спокійно ділять. Це треба пам'ятати. Це треба враховувати. І перший крок – це розпочати історію з чистого аркуша. Бо якщо ми будемо розбиратися, хто був винен, хто був невинен у тих чи тих проблемах, то десь були євреї винні, десь були українці винні. Ну, що, просто тут бігають туди-сюди. То ті були винні. До європейської формули, як вони кажуть, вибачитись і вибачити. Ми ще не скоро доростемо, я думаю. Бо так, як вибачаються в тій такій Європі, на чому
Оце європейський принцип толерантності загув і провалився. Що вибачення має бути щирим. Розумієте? Що треба усвідомити. Хто за що вибачається. Усвідомити. А не просто сказати вибачте мене. А за що вибачте? Та за все вибачте. От я вибачення приношу. У них воно виходить так. Як результат, то, скажімо, у Франції типа вибачились, вибачили ще в 60-х роках. А один мій знайомий єврей з Інституту онкології підписав контракт у Франції і втік через півроку. І сказав, що в тій антисемітській державі жоден єврей працювати не може. Бо на кожному кроці йому нагадують, що він єврей. І раз він єврей, значить він поганий. Розумієте, чому у них провалилося? Що коли мова йде за примирення, це примирення має бути щире. Треба просто розуміти, що як це разом, нас багато, нас не подолати. Захотіли поділитися, тоді пам'ятайте, що доведеться йти до кінця. Тобто вирізати всіх. Ви готові різати дітей? Я ні. А якщо ви не готові вирізати єврейських дітей, вони завтра виростуть. І почнуть різати ваших дітей. Один співак з Донецька спілкував з ним. І він культурний обмін був. І їздив до Німеччини. Коли там спілкувалися, вже дійшло до розмови відвертої. Німець каже, нам соромно. Каже, мені особисто соромно. До Другу світову. От, оце розуміння певне цього. Уже саме тут людина усвідомлює, за що вона вибачається. Але ті, перед ким він вибачається, цього ще не усвідомлюють. І знову йде провал. Хоча є інші приклади у тій таки Німеччині. У тій таки Німеччині... У тій такі Німеччині є і ультраправі, які пішли вже навіть далі за Гітлера. Тому я кажу, що якщо будувати реально отаку державу, то це має бути щиро. Якщо ви не хочете таку державу будувати, то не треба обманювати себе. І тоді за принципом сказав А, кажи Я. Вважаєш, що не має бути євреєм, будь готовий вбивати дітей. Будь готовий до того, що станеш звіром. Це ваш вибір. Я кажу, що я свідомий того, що реально нова Україна почне будуватися, коли покоління совків, тобто моє покоління, зійде з історії і перестане вам заважати. Я не знаю, у нас нема сепаратистів. Пан Микола абсолютно правий. Сепаратист, от людина, яка виступає, скажімо, за незалежність Сівера, це сепаратист. А людина, яка виступає за приєднання Донбасу до Росії, це не сепаратист, це колаборант. Добре. Тоді скажу про іншого. Як вибачити тих, хто приніс війну на мою Донеччину? Ну так, а я що, пропоную їх вибачити? Ну, так, а мені їх вибачати. Я не пропоную їх вибачати. А їх зараз судять, сьогодні в Маріуполі судили одного нашого Дружківського, а його відпустили знову. Бо судили хто? Ви?
Чи ті, хто приніс? Це. Ви роз... Я ж не маю права судити, я ж не суддя, у мене написано. Ми пісні співаємо. Ми зараз говоримо за нову українську державу, яку треба збудувати. Ми зараз говоримо не за ту державу, яка є. Бо всі ми тут зараз розмовляємо тому, що ми свідомі, що це не є українська держава, це не є наша держава. Тому не треба витрачати час на повторювання того, наскільки вона не є українська. Ми просто на тому гаємо час. Домовились? Зверніть увагу, що ми і так другий день обговорюємо цю статтю. Якщо ми ще почнемо обговорювати різні дрібні негаразди, то ми взагалі це обговорення ніколи не закінчимо. Тобто, я не накидаю вам готового рішення. Ви можете вибрати і те, і те. Я просто хочу, щоб ви не брехали самі собі, коли будете це рішення приймати. І не приймали половинчастих рішень, бо половинчасті рішення не приводять нікуди. Якщо ви не готові з кимось миритися, будьте готові знищити його цілком. Не готові знищити його цілком, шукайте шляхи примирення. Одне з двох. Є третє. Постійно гристися і мати суддю у Брюсселі, Вашингтоні чи Москві, який буде вас періодично розбороняти. Тобто є три шляхи. Яким ви підете, це ваш вибір. Просто не брешіть самі собі, коли вибираєте. Ну що, рухаємось далі? І всі наші національні та громадські питання мусять улягти основній переміні, коли впадуть до теперішні китайські стіни, які ділять нас від України. Наша література і преса мусить перейти на вищий рівень, коли не захоче гинути в конкуренції з тим типом літератури і преси, що виробився в Росії, незважаючи на цензурний тиск, а може, власне, завдяки йому. Тісніші, чистіші, ближчі зносини з закордонними українцями мусять виробити у нас ширший, свобідніший світогляд, щиріші і свобідніші товариські форми, як ті, що виробилися у нас під шляхетсько-польськими або буршівсько-німецькими впливами. Наш голосний, фразеологічний та в більшій частині нещирий, бо ділами не попертий патріотизм мусить уступити місце поважному, мовчазному, але глибоко відчутому народолюбству, що виявляє себе не словами, а працею. Наша масова інерція, що приймає безкритично слова тих, які сим чи іншим припадком були поставлені на чоло народу, стали послами, професорами, головами товариств і таке інше, мусить уступити місце живій, критичній праці думок і готовності. Все і всюди подати і свій голос у загальній справі. Знову там шелестять листя на вітру. Хто цього разу шелестів? Все і всюди подати й свій голос у загальній справі, виконувати діяльно, на власне ризико, але з повною свідомістю своє горожанське право. Наша аж до границь безхарактерності посунена толеранція хиб та слабостей наших ближніх, навіть тоді, коли вони
зі сфери приватних відносин переходять у сферу товариської та громадської діяльності, мусить уступити місце живішому моральному почуттю і енергічнішій реакції проти усякої моральної гнилизни, що грозила б розпаношитися з наших товариських відносин. Інакше, мої дорогі приятелі, ми тут у Галичині та Буковині замість духовного центру України зробимося гнилим і смердючим болотом, який з обридженням оминатиме кожен свідомий українець, що заховав ще живе почуття самоповаги. Як ви це бачите? По-перше, наскільки розмова про відкриття кордонів загрожує, от, є сучасною? Хто-небудь з вас задумувався, що безвізовий режим принесе? По-перше, ширше спілкування з європейською культурою. По-друге, набагато ширше спілкування з діаспорою. Чи готові ви культурно до того спілкування? Готові ви обстоювати те, що вам реально дороге? Взагалі, я б спитав навіть інакше. Ви серед своїх інтересів розрізняєте, що є реально дороге, а що є, скажімо, шкідливою звичкою, якою варто позбутися? А що є не зовсім потрібне, і його можна відкинути, а замінити чимось іншим? Ви це розрізняєте чи ні? От ви починаєте, скажімо, спілкуватися з канадійськими, манчестерськими чи австралійськими українцями, які приходять зі своєю культурою, значною мірою англізованою, під відповідними впливами. І вони певні, що от вони зберегли щиру українську культуру, а ви ні. Бо вас москалізували, а їх ні. Хоча їх англізували не менше, ніж вас москалізували. Ви готові вести з ними розмову? Ви готові вказати, що у вас є корінного українського, а що є наносне? Ще є цікаво теж. Більшість діаспорян зв'язані через лобістські організації. Які стверджують, що землю вже давно треба продавати, це у вас призначення, і приводять приклади того, що приклади країн якраз не тих, в яких земля, наприклад, не продається, і вони від того не стали менш успішними, приводяться не такі, які їм вигідні ці ситуації. А фактично це продаж життєвого простору. Вони теж є українцями, вони теж, можливо, говорять краще, менше русифіковані. Але питання, чи є вони тепер і хто? Запитання землі я можу доповнити. Є країни, в яких дійсно утворення ринку землі штовхнуло їх до розвитку. Але є й інші приклади. Скажімо, аргентинці, коли ввели ринок землі, то весь аргентинський народ перетворився на наймитів на власній землі. Нема жодного аргентинця, який володів би бодай чимось в Аргентині. Є і інші держави. Скажімо, для того, щоб купити землю у Франції, треба одержати дозвіл уряду. Навіть французу-француза купує ділянку землі, він звертається по дозвіл уряду.
А в державі Ізраїль, яка, між іншим, чи не найбільше лобіює продаж землі в Україні, земля є державною власністю. І її можна взяти тільки в оренду. Тривайте так само. Прошу. Ця організація провела конгрес і була прийнята економічна програма розвитку країни. В принципі, вона досить була схожа з німецькою програмою. Так, саме цікаве не це, а те, що після цього провідники, які знаходилися в діаспорі, перейняли, скажімо так, ідеологію відкритих ринків, яка пропагується в Америці і там, в таких країнах. І коли вони сюди повернулися в 91-му році, коли Україна отримала, як вважаю, так звану незалежність до цієї вибори, то вони тут провадили якраз ту саму політику відкритого ринку, яка призвела фактично до неоколоніального режиму, в якому зараз ми знаходимося. Коли більша частина підприємств, що на фактичному підпорядкуванні Московії, були викуплені в зараз. Така от цікава історія. Це стосовно відкриття кордонів. Крім відкриття кордонів, є й інший аспект, який тут піднято. Це толерантне ставлення до хиби, слабостей своїх, так би мовити. Що ви критикуєте Яроша, він же націоналіст, ви працюєте на Москву. Що ви нападаєте на президента, не розхитуйте човен. Думаю, цей ряд кожен з вас може подовжити своїми прикладами. Да? Результат завжди однаковий. Кого вивели з-під критики, його вивели не просто так. Це технологія накидання потрібної людини. І це знов-таки повідець. Але цей повідець спрацьовує лише у суспільстві, в якому збереглася традиція ближнім прощати більше, ніж дальнім. Розумієте? Що якщо ви усвідомите, що гріх, він гріх і є, незалежно від того, хто його зробив, сам, ближній чи дальній, то цей повідець спрацьовувати не буде. А якщо для дальнього це гріх, для ближнього слабість, а для себе чеснота, то тоді, вибачайте, на цьому повідці вас можна водити дуже довго, доки це не обірветься. А так, між іншим, можу навести як приклад те, що в нашому потязі, так би мовити, з власного. Купив я воду, не встиг занести в своє купе перед лекцією, поклав пляшку води там. Коли лекція завершилася, цієї пляшки води вже не було. Елементарно просте. Хтось вирішив, що можна вкрасти. Розумієте? От ви смієтеся, а це називається взяти чуже, тобто вкрасти. Оп. А я не знаю, я навіть не шукав. Мені то байдуже. Мені просто було прикро, що серед вас є злодій. Пане Миколо, я краще помру від спраги, ніж візьму чуже. І ви так само. Я це знаю. Тут треба вже розказати, як просто поводитися. Як на зіжі сцену. Я можу сказати. Або не придбати, ми поводимося, тоді будемо зрозуміло. Ні, так я можу сказати, от можна січовий приклад, можна приклад Швейцарії. У Швейцарії ви забули парасольку на лаві в парку, згадали про це через три дні, коли пішов дощ, прийшли в цей парк, взяли свою парасольку. Бо кожна людина пам'ятає, що якщо це не його, він не сміє чіпати. Розумієте? Все дуже просто.
Для того, щоб не стати злодієм, треба просто навчитися брати тільки своє. Не я поклав, значить не я беру. Все. Дуже проста наука, правда? Елементарно проста. А виявилося, що ви її не знаєте. Я кажу, не ви всі. Хтось один серед вас не знає. Я не хочу це на всіх говорити. Я сподіваюся, що подібні речі, це я от просто навів як приклад того, як людина явно образиться, якщо хтось візьме її речі. Але те, що вважає гріхом для інших, для себе гріхом не вважає. І ця людина вже слабка, її вже можна вести. Це її слабість. От і все. Простий приклад. Так. Оте є моральне переродження, яке вповні доконається, певно, не швидко, аж наслідком праці поколінь, та до якого імпульс кожен з нас повинен дати сам собі, власною постановою, буде першою умовою можності тіснішого, дружного і продуктивного співділення нашого з закордонними українцями. Якби ви знали, мої молоді приятелі, скільки зневіри, розчарувань та знеохоти нагромадили дотеперішні зносини галичан та буковинців з Україною, скільки сорому та прикрості робили не раз українцям наші національні, а властиво місцеві хиби, неточність, балакучість та пустомельство, брак характерності, індиферентність та моральна грубошкірність, байдужність до важних загальних справ, а завзятість у дрібницях, пуста амбітність та брак самокритики, парадування європейськими формами при основній малоосвітності та некультурності, якби ви знали і відчували це так, як всього вимагає теперішня хвиля, то я не сумніваюся, що в серці кожного з вас знайшлась би моральна сила, щоб сказати собі і покласти Ганнібалову присягу, віднині доложу всякого зусилля, щоб увільнитися від тих хиб, поводитися краще, працювати пильніше над собою. Він тут давав галицький характер. Волинський характер – це більше індиферентність. Так само, як сіверський. Да? Вже за оцінка, воно не дуже змінилося. Ну так в тому то й річ, що вони не почули і не доклали зусиль. І у кожної землі є свої хиби. Тут кожен, де народився, там може свої хиби перерахувати. Він перерахував галицькі, те, що в нього було перед очима. У кожної землі є свої хиби. Снобізм киян, прямо скажемо, їхня зверхність і пихатість у спілкуванні з тими, хто не в Києві народився. Байдужість волинян. Я б сказав навіть раболіпне москвофільство Слобожанщини і Донбасу. У кожної землі є свої хиби, які треба викорінювати. Є свої плюси, за які ми говорили перед тим, культурні, які треба розвивати. Є свої хиби, які треба долати. І Франко правильно говорить, що подолати їх можна, тільки почавши з себе. Просто спитати себе, от я там, скажімо, звинувачую киян у їхньому снобізмі, пихатості і таке інше, а сам я себе як веду у спілкуванні з іншими. І так далі. Якщо він звинувачує галичан за необов'язковість у справах, і воно, на жаль, досі так є,
то кожен галичанин має спитати, а чи доводжу я до кінця все, про що домовився? Чи даю я порожні обіцянки? І кожен зі своєї землі має сформулювати свій списочок і питати з себе. І не один раз питати, а питати з себе постійно. Тоді дійсно того можна позбутися. Бо насправді найтяжче позбутися того, що вросло з дитинства у плоть у кров. Розумієте, от ми виростаємо у певному середовищі, де всі себе поводять так-то. Ми це сприймаємо, і воно стає нормою нашої поведінки. Тобто тим, про що ми навіть не задумуємося. Воно просто реалізовується. І відповідно, якщо воно є хибним, непотрібним, то це треба постійно на кожному кросі себе перевіряти. Бо як тільки перестаєш себе контролювати, воно знову вилазить. І це важко, між іншим. Це дуже нелегко. Але якщо цього не зробити, то як результат ми будемо бачити не стільки переваги один одного культурні, скільки вади один одного, оскільки це буде впадати у вічі і дратувати у спілкуванні. І тоді замість творення єдиної українського культурного простору у нас знову буде просто балаканина. А Україна єдина, бо ми всі однакові. Сподіваюсь, вам того не хочеться. Хоча, знов таки. Та все це кажу лише для вас, особливо для тих, хто захоче мати зносини з українцями, щоб охоронити його і тих, з ким він буде мати зносини від прикрих розчарувань. А головна річ у тім, чим можемо ми, галичани і буковинці, в разі свобідніших відносин у Росії допомогти Україні. На капітали ми не багаті, та й не капіталів потребуватимуть від нас українці. Ви зараз приміряєте на себе, що він перераховує для галичан тогочасних. Так само дурять себе ті галичани та буковинці, які вже тепер облизуються, надіючися, що свобода в Росії створить їм дорогу до роблення інтересів, ну, зараз би сказали, бізнесів, до корисних посад та сутих доходів без праці. Певна річ у порівнянні до нашої заробкової матерії, мізерії, російські відносини не одному можуть видатися блискучими. Але не треба забувати, що на легкі заробітки та на масні посади всюди конкурентів багато, а спеціально Росія багата на таких ташкентців, за якими наші кандидати – нелегко витримають конкуренцію. Та й не ташкентців, не аферистів, не спекулянтів на легкий хліб потребує від нас Україна. І коли ми нічого іншого, ліпшого не зуміємо дати їй, не заімпонуємо ми українцям і свої... Таке враження, що соромо. Щось. Тут, а, тоді сором і ганьба, нам тут просто воно заїхало. От. Не заімпонуємо ми українцям і своєю інтелігенцією, своїм рівнем теоретичної освіти. Лиха доля змусила нас виростати і вчитися в краю, де завдяки шляхетському режимові наука вважається небезпечним оружжям, якого не слід давати в руки суспільності, де цивільне, де шкільне навчання в самім зароді затруєно
конфесійними, політичними та національними передсудами, де свобідна критика виелімінована з виховання, де панує навчання для хліба, для кар'єри, навчання тісне та далеке від тієї широкої гуманності, що лежить в основі західноєвропейського, а подекуди навіть російського вищого шкільництва. Отже, і тут небагато чим можемо стати в пригоді українцям. Що найбільше хіба що вчителі мов німецької, польської і потроху класичних. Бо наука мов у наших школах трактується справді ліпше, як у російських. Хоча й тут треба сказати, що останні роки зазначили поворот не гірше, і приміром знання німецької мови, яке виносять молодші генерації з галицьких гімназій, може довести до розпуки всякого, хто ставив би до того знання якісь хоч трохи вищі вимоги. Це він пише за тогочасну Галичину, а ви просто питайте самі в себе. А що ми можемо дати? Тобто це він писав до галицьких, а ви можете просто самі в себе питати. А що я конкретно можу дати до тої справи побудови української держави? Якщо я хочу її побудувати. Тобто не обов'язково думати за інших. Що вони можуть дати? Для початку треба подумати, а що сам можеш зробити. Подумає дехто, що бодай нашими шкільними книжками, що обіймають уже повний курс народної і середньої школи, можемо прослужитися українцям. На жаль, треба сказати, що і ця надія марна. Наші шкільні підручники знов-таки в значній мірі, завдяки пануючому в Галичині режимові, переважно неоригінальні, основані на перестарілих педагогічних принципах, а деякі надто такі далекі від рівня сучасної науки, приміром природописні, що про безпосереднє користування ними в українських школах у Росії не може бути дві бесіди, і вони щонайменше, щонайбільше можуть пригодитися авторам нових підручників задля своєї термінології. Ну, якщо переносити на сьогодні, то я можу сказати, що стосовно підручників з біології, то вони годяться хіба що на розпал. Те, як виписані наші шкільні підручники для біології, то це, мені здається, що взагалі злочин. І люди виходять зі школи, і вони про біологію не мають навіть туманного уявлення. Це страшно. Бо насправді біологія – це наука про нас. І, здавалось би, про себе, бодай якісь ази цікаво знати. Правда? Подумає дехто. Та проте є у нас дещо таке, що може стати в пригоді українцями Росії. Маю на думці той практичний смисл і привичку більше додивлятися до конкретних фактів, як до теорій. І більше вироблену привичку до публічного життя, до організацій і парламентаризму. Отут, між іншим, Франко влучив у точку саме призвичаєння до парламентаризму. Я б сказав, політична традиція у Галичині і Поділлі, Верхньому Поділлі, яке входило до Австрії, і дала отих очільників Західноукраїнської Республіки, які наполягли на акті Злуки. Оскільки культура парламентаризму – це не тільки виховання людей, здатних репрезентувати свій народ, це і виховання народу, як вибирати людей. І те, що продовж 70 років український народ в Австро-Угорщині вибирав своїх депутатів, своїх представників до крайових сеймів і до цього парламенту у Відні,
призвело до того, що люди на кшталт Петлюри були просто відсіяні під час виборів. Що пустомелі демагоги просто не прийшли. А судили всіх так, як треба судити. І це, я сподіваюся, ваше покоління, яке має все-таки вже 25 років виборчого досвіду перед своїми очима, що ви в виборах не брали участь, але ви бачили, як брали участь ваші батьки, і цей досвід трохи можете вже узагальнити і зробити своїм, якщо його усвідомити. І відповідно робити трохи менше помилок. Але для цього ви маєте цей досвід обдумати. Бо коли говорять, що всіх купують за гречку, насправді це дуже спрощена картина. Надзвичайно спрощена картина. Янукович переміг і так само Порошенко завдяки телевізійній виборчій кампанії. Не за рахунок гречки. За Януковича агітували за що? Хто може згадати, завдяки кому переміг Янукович? Ні. Завдяки проти всіхам. Третина народу усунулася від вибору, і тільки так, усунувши третину свідомих українців з виборів, людина, яку підтримувало менше 30% українців, змогла претендувати на перемогу. Розумієте? Якби проти всіхів не було, у Януковича не було жодного шансу. І відповідно кампанія була побудована: не ходіть на вибори, не голосуйте, або голосуйте проти всіх. Бо вони знали, що оте антиукраїнське ядро Януковича, воно за будь-якої кампанії прийде і проголосує. Плюс вони вкинуть, скільки зможуть вкинути. І 30% голосів, відповідно, він набере. Але не більше. Тобто їм треба було домогтися того, щоб ті 70% не проголосували. Порошенко навпаки. У нього була кампанія Навальна. Треба перший тур, треба перший тур, треба перший тур. Це цей принцип циганки, не дати подумати. Швидко, швидко, багато щось говорити, сувати щось в руки, кудись тягти. Людина розгубилася, раз, вона вже всі гроші з гаманця витягла. Те саме, треба перший тур. А для чого треба перший тур? От сіли б, подумали, а для чого треба перший тур? То, може б, мали трохи інші ці 4 роки. Тобто, як бачите, направду, для того, щоб обманути на виборах, застосовують не тільки гречку. Якщо ви проаналізуєте всі ті вибори, технології були різні. Прикол був завжди тільки в одному, що всі технології були спрямовані на те, щоб вас надурити. Ну, не вас, батьків ваших. Ви, переважна більшість з вас у виборах ще участі не брала. Який принцип в основі має лежати? Як на те не купуватися? Хто може сказати? Думати своєю головою, але про що думати? Можна думати, думати, думати і придумати. Он, да, он кінь думає, думає і все одно на спині возить. А не помагає. Я в таких випадках люблю цитувати
Слова написані 2000 років тому. Був такий пророк, хоча церква його не визнає пророком. Офіційно, скажімо, католицька церква це взагалі вважає підробкою, апокрифом. Екклезіаст. Він 20, характеризуючи 21 століття, на яке він відніс кінець світу, писав так: «Настануть часи смутні, і з'явиться дуже пророків, багато пророків ложних. Але слова їхні будуть чисті і прозорі, і невіддільні від правди. Але судіть їх не за словами їхніми, а за ділами їхніми, і істина вам відкриється». Якби батьки ваші, яким кричали «Треба перший тур, треба перший тур», згадали, що робив Порошенко, коли був секретарем РНБО, і як він скупив весь цукор із Держрезерву, і тоді організував дефіцит цукру в консервний період. Тільки для того, щоб зрубати 20 копійок. Всю державу поставив на вуха. То може б вони не купилися. Що людина себе вже показала, коли дорвалася до влади. І не говорили б зараз, ай-яй-яй, він торгаш, а не президент. Ну він торгаш. Так а що, не знали? У 2005 році вже це бачили. За Януковича я вже взагалі не кажу. Людина, яка публічно виступає і розказує, що вона ненавидить все українське, ненавидить українську мову і стає президентом України, це нонсенс. Це треба бути державою мазохістів. В жодній європейській державі така людина у політиці взагалі б не утрималася. От ви спробуйте приїхати до Франції і стати депутатом, я не кажу президентом, депутатом парламенту, виступаючи за державний статус арабської мови. Спробуйте. Будемо взяти вмикнути. Можу вас запевнити, що ви не будете брати участі у виборах, оскільки вас просто депортують до Алжиру. Ну і що? Останній абзац, да? Я бажаю тільки одного. Звернути вашу увагу, молоді приятелі. Звернути увагу всієї суспільності на ту велику історичну хвилю, якої наближення чуємо всі. Ну ми вже, по-моєму, не наближення чуємо, ми вже у тій хвилі. Хочемо ми того чи не хочемо. Вона нас уже накрила. Нам прийдеться змобілізувати всі свої сили. Щоб задоволити потреби тої хвилі. Та поки ще вона не надійшла, ну, на жаль, вже надійшла, до праці, молоді приятелі, до інтенсивної, невсипущої праці над самими собою. Здобувайте знання, теоретичне і практичне. Гартуйте свою волю. Виробляйте себе на серйозних, свідомих і статечних мужів, повних любові до свого народу і здібних виявляти ту любов не потоками шумних фраз, а невтомною тихою працею.
Таких мужів потребує кожна нація і кожна історична доба. А вдвоє сильніше буде їх потребувати велика історична доба, коли всій нашій Україні черговий раз, ну, у Франка написано перший раз, але ви вже знаєте, що не перший, у її історичному житті сміхнеться хоч трохи повна горожанська і політична свобода. Тут я коментувати не буду, я навряд чи скажу краще за Франка. Ну що ж, хтось щось хоче додати до всього того, що ми поговорили по цій статті? Чи ми взяли достатньо до роздумів і тепер кожен хоче обдумати це на самоті? Так. Як ви? Другий варіант. Я дякую за оплески, але Франкові не передам, вибачаю. Принаймні сподіваюся, що не скоро передам. Ну що, дорогі мої приятелі, обдумайте, зараз дискотека, за винятком тих, хто завинив, чи зробимо їм амністію, пане Микола? Амністію. Шановне товариство! У мене є пропозиція. Тим загалом, оскільки за рахунок такої погрози всі сиділи тихо, і у нас винних небагато, може ми зробимо їм амністію? Да. Але я на це погоджуся лише за одної умови. Що, ні, що на наступній лекції мені не доведеться вдаватися до таких погроз. Ми тільки про Латвію говоримо, пан Андрій. Що? Я маю надію, що завтра мені не придеться нікого піднімати знову черговий раз, бо він засне. То само собою. То не тільки під час Латвії. Ні, я зараз за амністію кажу. Я про амністію теж говорю. Сьогодні у залі ми піднімали їх. Сьогодні у залі ми піднімали кільканадцять чоловік, які там. Пане Микола. Не могли б. Сидіти і дивитися і слухати. Скажу вам щиро, не ходжу ні на які дискотеки, але щоразу, як ми сідаємо в залі, мені так спати хочеться. Пане Андрій, як ви зразу захищали. Ні, я просто до того, що як вчора пан Юрій казав, я не можу судити інших за те, в чому винен сам. Понятно. Це тоді розпускайте. Все! А тепер танці! До речі, Запоріжжі передавали приїзд і на Гасконі. Дякую. Що це є? Фотошоп. Ага. Ясно. Так. Це ж непогано. Два коріша. Стаття про те, що через територію України будуть опять собиратися воді війська з Підністрою 14-го. Пишуть, бояться, що вона розтвориться звісно, не дійде до границ Росії. Я боюся, що вона не розтвориться, а вдарить. Ну, то й діло, що цель не вивезти війська. Так. Да. Це така і річ. Дивись, куди. Так. Я в сапогах не чувствую, просто мені писав, вибачте, я не хочу. Ну так, вже вам пане, дозвольте нам. Що? Вийти вперед. Вам є 18? Так, я ж показував документи. Да. А.